Здравствуй, Полтава. Сегодня на чашку кофе в кои-то веки наконец мне удалось пригласить Оксану Антоновну. 2 года уговариваю Оксану Антоновну на вас. Кава. Кава. Каву подают уже. А то я розраховую на каву, а в результаті тут якась реклама. Спасибо такому ресторану «Галерея». Здесь все красиво. Осталось провести экспертизу Лиза, чтоб пришла, экспертизу провела, да? Так. Угощайтесь, Оксана Антоновна. Кава за мій рахунок. Я буду кожен день приходити. Добре. Добре. Оксана Антоновна, последнее время вы активно занимаетесь бюджет. Партиципаторный бюджет. Вот слово какое-то. Ну, можно простіше, можно сказать, бюджет участі. Это слово так и переводится, да? Ну, з англійської перекладається участь. Як участь чиясь, когось, у чомусь. Вот в чем и вопрос. Чиясь, когось, хто именно может участвовать в этом бюджеті, в этой программе? Люди, мешканці, в першу чергу, мешканці Полтави. Ну, повинен бути якийсь механізм залучення до чогось. Ну, завжди, так? Є влада, є мешканці. Влада забезпечує потреби життєдіяльності міста. Для цього мешканці обирають собі депутатів, мера. Відповідно, на них покладаються, відповідно до законів, певні обов'язки. В той же час мешканці є повноправними членами територіальної громади, які мають право теж брати участь у тих процесах, які відбуваються. Є бюджет, це гроші. Грошів, як кажуть. Тобто грошей достатньо. Бюджет Полтави складає 1,5 мільярда. І, звичайно, що левову частку розподілення цих коштів покладається на раду, на сесії, на виконком з подачі, звичайно, розпорядників бюджетних коштів, структурних підрозділів міськвиконкому. Але мешканці теж можуть брати участь у розподілі частини бюджетних коштів. І якраз програма, яку ми прийняли у місті, вона називається «Бюджет участі», а під собою, під цим словом «бюджет участі» якраз і розуміється цей партиципаторний бюджет, передбачає, що мешканці можуть долучитися до розподілу частини коштів від загальної суми бюджету міста. Наскільки я зрозумів, це 1,5 мільйона на сьогоднішній день. Так, відповідно до положення, яке затверджено на сесії минулої каденції, це не менше 0,1%, а це приблизно складає таку суму. Вона може коригуватися в разі необхідності. Ця сума може збільшуватись на наступні роки в разі активності мешканців і в тому випадку, якщо будуть подаватись проекти, і вони будуть, їх буде багато, тому вже з врахуванням того, наскільки включиться в цей процес самі мешканці, може коригуватись сума, яку вони будуть ділити. Откуда эта идея появилась? Ви її где-то узнали или это ви самі придумали? Ні, звичайно. Як кажуть, велосипедів багато, можна і свої не придумувати. В цьому випадку так же само. Десь далеко-далеко і давно в Бразилії придумали такий механізм, а потім його почали застосовувати в інших країнах, і в Польщі в тому числі. І до нас з пропозицією познайомитись із таким механізмом, з таким проєктом вийшли самі поляки через громадську організацію ПОАСІ, яка працює в Києві. Вони надіслали листа. Я, прочитавши того листа, зацікавилася ідеєю, мені здалося, що це достойно до того, щоб познайомитись. І ми зустрілись. Представники ПОАСІ і представники Польщі приїхали і розповіли нам цей механізм. На нараді, де були всі заступники міського голови, начальник бюджетно-фінансового управління, і рішення у всіх було прийнято таке, що це треба робити, тому що дати можливість людям не просто брати участь в розподілі коштів. Сама ідея передбачає
активізувати людей надію. Не просто попросити кошти на лавочку чи на сквер, а самому включитися в процес. Тому що треба придумати проєкт, знайти те місце, або вони вважають, яке може бути облаштовано. Це знайти однодумців, ініціативну групу, тому що треба, щоб було 15 підписів. Потім треба подивитися хоча б положення законодавства і як воно реалізується, цей механізм. Але найважливіше, що не просто подати цей проєкт і чекати, що влада його влада зробить все, що вони в цьому проєкті зазначили і просять, а провести роботу, щоб в Полтаві за цей проєкт проголосували. От. Тому з боку влади було зроблено все, щоб унормувати цей процес. Це означає, на сесії затверджено положення, де виписаний алгоритм дій покроковий. Все описано, що це таке, яка сума, як здійснюється, яка кінцева мета і як будуть реалізовуватися проекти, що робить влада, що робить мешканці. Все це прописано в положенні. Також у лютому прийнята програма, під яку будуть виділятися кошти. Ну от приблизно так. Тепер все за мешканцями. Я понял. Скажите, в Польше как проходит этот проект? Что люди просят, например, да, к властям, с какими вопросами обращаются и что притворяется в жизнь? Ну, чтобы мы понимали конкретно. Вот вы сами говорите, что это не лавочка, предположим, а что-то более серьезное. Мы вивчали досвід польський і ті документи, які вони напрацювали. І тому в нашому положенні, де виписані можлива тематика проєктів, звичайно, ми користувалися вже тими напрацюваннями, які були нам доступні, тобто це Польща. В основному це проєкти, які стосуються благоустрою. Також це можуть бути дитячі спортивні майданчики, це можуть бути парки, сквери, це може бути стосується ремонту даху, це не стосується ремонту підвалів. Все це прерогатива структурних підрозділів, мера, влади, управління ЖКХ, програма є відповідно ЖКХ. Тому тут треба розділити ці поняття. А от ті місця, до яких якби руки не доходять, ну можна навести приклад, щоб було зрозуміліше вам там. Якщо говорити про майданчик от для воркаутерів, який зараз є біля стадіону Ворста. Ну, були ініціативні люди, вклали кошти, допомогли хлопцям, які прийшли з проханням. Ну, мабуть, знаєте, там Олексій Григорович Курко допомагав. Але таких майданчиків може бути більше. От якщо подати проєкт на облаштування такого майданчику ще в іншій частині міста, це може бути предметом розгляду по бюджету участі. Я завжди навожу приклад, коли веду роз'яснення депутатам чи там представникам органів самоорганізації населення, що може бути от на території міста тим об'єктом, який може проходити по програмі участі. То я кажу про от місця біля між садами 1 і садами 2. Всі знають, там є територія внизу, люди приходять туди, грають футбол, волейбол, якось самотужки там роблять ці ворота, можна облаштувати спортивні майданчики там. Я зараз знайшла ініціативних людей, які звернулися от до мене безпосередньо, посприяти тому, щоб через бюджет участі облаштувати, облагородити, зробити функціонально цікавим бульвар Богдана Хмельницького. Хто проживає на Леваді, знає, що ця територія досить велика, що це місце, яке знаходиться на перехресті там, шляхів від поліклініки до фуршету і до сільпо. Але там побита плитка, там немає достойних лавочок, там можуть бути клумби, там можуть бути місця, столи встановлені, де можна грати шахи і шахмати. Тобто це територія, де мешканці Левади можуть приходити і проводити свій вільний час. Як мами з дітьми, із колясками, так і дітки, які можуть гратися на майданчиках дитячих, до людей похилого віку, які можуть там теж знаходити можливість на свіжому повітрі проводити свій вільний час. Тому таких місць в Полтаві багато, і ці проекти можуть стосуватися велоінфраструктури, можуть стосуватися також проведення різного роду розважальних там фестивалів чи конкурсів.
побачимо, бо ми робимо це перший раз, і, наприклад, я ще не знаю, чи буде якась от ініціатива. Хоча в мене був вже телефонний дзвінок з приводу проведення якогось от масштабного, грандіозного фестивалю в Полтаві от, в рамках реалізації проєкту бюджету участі. Тому ми будемо дивитися на цю пропозицію, тим більше, що по положенню, по кроково, як це буде відбуватися. Проєкт поданий, але потім повинно бути винесено вердикт, чи годиться цей проєкт, наприклад, до реалізації, чи це належить до повноважень ради, чи в юридичному аспекті там все правильно, чи це стосується землі, яка належить до комунальної власності міста і так далі. Тому є багато таких от речей, де повинно бути такий робочий орган, який називається положення експертна група, вони повинні зробити висновок про те, що цей проєкт можна запускати далі, на наступний етап, який я називаю смотрите, получается, в этом году только будет это все рассматриваться и приниматься решение. Я насколько понимаю, что в этом году вряд ли произойдет финансирование. Я правильно понимаю? Так, по идее самій, в цьому році йде підготовка. Подготовите подача. А теперь еще у меня вопрос. Смотрите, вы хотите активировать людей, я это понимаю, чтобы люди принимали участие. Но активные люди, которые начинают активизироваться, у них заключится задача поднять население, да, объяснить, что это нужно. Население, например, соглашается, собираются подписи, принимаются решения, приходится к вам, все это происходит. А дальше вот эти активные люди, они будут принимать какие-то усилия, предположим, что-то делать еще физически, ну, не финансово уже, а физически. Предположим, установить стол, там, выкопать какую-то яму, чи посадить дерево. Чи можуть долучитися вони до реалізації проєкту? Ви, это ваше требование, или ви вже на это будете спокійно реагувати? Город сам буде, а не тільки контролювати? Вони будуть контролювати, тому що, якщо відбудеться голосування, будуть визначені проєкти до реалізації, то поруч з назвою проєкту буде зазначено, хто його виконує. І виконувати повинні в даному випадку представники структурних підрозділів міськвиконкому. Жалко, я, чесно говоря, такой, да, я понимаю, що город там фінансує, предположим, приобретение каких-то там или изготовление там турника, наприклад, да, но нічого не вижу плохого, якщо б люди самі його встановили. Ну, дивіться, на паритетних умовах, мають на увазі, це можливі речі, але ну, даний проект передбачає, бачите, активність мешканців в тому, щоб вони залучили ще людей до підтримки цього просто проєкту. Поддержка. До підтримки, щоб вони провели роботу, прийшли там до сусідів, там зателефонували знайомих, пройшлись по під'їзду, провели роботу на території. Просто я розумію, я реально розумію, що кожен такий проєкт, він буде составляти определенную суму денег, ну, як смета буде, да? В эту смету входит тот или иной материал, и плюс еще будет входить работа. То есть эту работу, в принципе, ну вот я знаю активных людей в городе достаточно, которые готовы все делать, но у них нечего делать. Там, це кошти бюджету міста, тобто там повинна бути витримана процедура. Тобто необхідно оголосити тендер, якщо це потребує відповідно до тендерних умов, до коштів, які будуть передбачатися по цьому проєкту. Шукається підрядна організація, вона виконує роботи. Вона відповідає за якість. Ну, з другої сторони, це теж неплохо, забезпечення роботи якогось. Да. З другої сторони, тут ви праві по-своєму теж. Чому? Це оборот капіталу все одно в будь-якому випадку. Це ж відповідальність, в даному випадку, це юридичні особи будуть виконувати. І, наприклад, що тоже вірно, якщо дитяча горка, то за неї хтось має відповідати. Потім вони ж ті об'єкти, які, наприклад, будуть облаштовані, вони повинні бути поставлені на баланс відповідно і далі утримуватись. Тобто, якщо ми облаштуємо, наприклад, той ж самий майданчик для воркаутерів, так, то він повинен бути поставлений на баланс. Тобто те місце треба прибирати, там згадати. Якщо ми говоримо про якийсь ландшафтний варіант, або якщо це там сквер, то знову ж таки. Він теж повинен знаходитись на балансі конкретної установи, і за ним треба доглядати і дивитися. Воно ж може ж і поламатися, правильно? А каким образом эта комиссия какая-то будет рассматривать? Ну вот, например, я знаю, у меня хороший товарищ есть, он очень обеспокоен ситуацией, например, в Парке Победы. Очень проблемное место, к сожалению.
Когда мы приходим туда с детьми, мы кроме пивных палаток и поломанных каруселей, мы практически ничего не видим. Да? Студенты идут туда, пьют пиво, хорошего мало. А этот человек живет рядом, и он говорит, хорошо было бы, чтобы там какие-то спортивные уголки были, это вот такое. Ну вот если он с такой инициативой будет обращаться, как... Значить, дивіться, він може звернутися, але спочатку все-таки треба прийти проконсультуватись у нас у відділі. Да, тому що це ж у нас комунальне підприємство, парк Перемога. Да. Значить, тут треба буде певні узгодження і розуміння того, що можна на території робити. Так? Тому в нас створений сектор по партиспаторному консультуванню. Є куди йти і задавати питання. Так, 219 кабінет, і там можна отримати всі консультації. А вот это место, что вы упоминали на садах 1, садах 2, все-таки вот эти ставки в своей сущности это отстойники. В принципе, они как бы и купаться там нельзя, по большому там счету. Там не купаются, я мала на увазі, звичайно, що купаються. Да, есть такие. Ну, якщо говорити про глобальні проекти, то це ж не стосується бюджету участі. По очисних спорудах. То есть ви говорите о набережной только частично? Я зараз кажу про те, що все одно люди там перебувають. І там є такі площадки досить привабливі для того, щоб зробити там футбольне поле. Чому б його не облаштувати таким, щоб воно було ну, комфортнішим для гри? Я маю на увазі природних умовах. Не треба покриття міняти, там, ворота зробити, якісь там відмітки. Там. Ну, це вже якби... А от все-таки у поляків, я повернусь, приміри от у вас на пам'яті є якісь? Так, це те, що із тих об'єктів, які нам показували, це були дитячі майданчики, досить достойні. Також був цікавий такий проєкт реалізований у них, це облаштування території, біля школи, але не шкільної. Ага. Так вийшло, що там така територія, що воно практично близько біля дороги, і ну, батьки там, коли приходять за дітками, вони ну, якось себе некомфортно почували. Вийшла громадська організація з ініціативою, сконтактували з директором школи і зробили такий проєкт. І тепер ця територія стала красивою, перш за все, от вона прикрасила вулицю. І по-друге, там можна, там облаштовані, по-перше, столи, лавочки, гарна плитка біля школи, тротуар гарно оформлений. Можна, якщо бабуся чи дідусь прийшли, вони можуть там посидіти. Знову ж таки, можна там і час проводити. Там можна ті ж самі столи для гри в шахмати встановлені, місця для того, щоб припаркувати, як я казала, дитячі коляски, коли мами приїхали, наприклад, з меншими дітьми, за старшими дітьми, вони там можуть збиратися і чекати, спілкуватися, тобто не просто стояти перед дверима школи, а от таке красиве зроблено місце. Тобто цей проєкт був такий якби нетрадиційний для і для тих, які подавали в більшості, тому що тут якраз ініціативу проявили не мешканці, а громадська організація вийшла на дирекцію школи, але залучили вони також і батьків, які виступили ініціаторами, підписавши цей проєкт. Ну і тут, знову ж таки, за цей проєкт я завжди розповідаю, як приклад навожу, яким чином голосували. От, визначений термін голосування, наприклад, там з 1 по 15 вересня. Це оголосили, провели промоцію через телебачення. Всіх запрошують голосувати за проєкти, які вже пройшли експертизу і готові до голосування. Ну і бачить директор школи, ніхто не голосує за цей проєкт. Вони порадились разом з вчителями, вийшли до костьолу в неділю, стали біля воріт там. І всіх батьків, вони ж їх знали, от ті поверталися після служби, і вони почали їм пояснювати, що треба проголосувати, бо це для них же і для дітей, але тільки за тієї умови, якщо вони прийдуть і проголосують. Тому я кажу, що цей процес не складний, але треба просто включитися і подумати, як. Голосування буде онлайн, але будуть у нас ще й місця для тих, хто не користується, наприклад, інтернетом. Так? Це будуть місця облаштовані в бібліотеках, там будуть комп'ютери, будуть сидіти волонтери. І якщо ви захочете, наприклад, привезти бабусю, яка не вміє користуватися інтернетом, зайти на сайт міської ради і здійснити голосування, то
Вы можете ее привезти в такой пункт, и она скажет... Может, есть смысл волонтеров проще обеспечить какими-то планшетами? Все-таки сейчас техника це позволяет. Кошти. Думаете, дешевле будет компьютером? Нет, тут це ж ми не зможемо охопити все місто, розумієте? Тут же ж, знову ж таки, це ж не влада бере на себе зобов'язання там привести людей для голосування. Це ті, хто є ініціатором проєкту, повинні проявити от таку наполегливість і попросити тих, кого вони знають, прийти проголосувати за цей проєкт. Звичайно, перше, це ті, які будуть зацікавлені, які поруч живуть. Правильно? Це перша категорія. Інша, серед тих, хто живуть, у них є свої знайомі, тому що голосуватиме все місто. Не тільки та територія, де знаходиться об'єкт. От, наприклад, я кажу про цей бульвар Богдана Хмельницького. Тобто не тільки мешканці, які живуть в сусідніх будинках, а голосувати можуть і ті, хто живе на Половках. Кумов'я, браття, сваті. Або якщо там живе дочка і там діти живуть, внуки, то бабуся, яка живе на Половках, теж може проголосувати. Ну вот давайте теперь с такой позиции поговорим. Для обывателя, конечно, 1,5 миллиона – это очень большие деньги, без вопросов. Но в масштабах города это ничто, это слезы. Как вы думаете, сколько проектов таких придется таки? Ну, поясню, как мы думали. По-перше, 1,5 миллиона чому? То есть мы же не знаем, как. Чи спрацює, чи ні. Може, люди взагалі не захотять. Може, взагалі не захочуть. Но ми зараз докладаємо зусиль, роз'яснюючи. Ну, в принципі, я по этому з вами зустрічаюсь, щоб да, більше я рада донести інформацію. Погодилась, тому що тут всі, хто побачать і зрозуміють, а якщо навіть не зрозуміють до кінця, то прийдуть і запитають. Правильно? Тому ми розуміємо, що це приблизно 1,5 мільйона. Для того, щоб охопити більшу кількість людей, активізувати їх, повинна бути можливість до подачі і до проходження більшої кількості проєктів. Тому ми розділили, розуміючи, що можуть бути проєкти, які все-таки коштовні, в той же час можуть бути не дуже дорогі, наприклад, там 70 тисяч на дитячий майданчик. Тому проєкти будуть великі і малі, дві категорії. І розподілили так, що 60% від 1,5 мільйона, це 900 тисяч, на малі проєкти і 600 на великі. Угу. Якщо взяти, що максимальна вартість поданих проєктів малих буде 100 тисяч, то мінімум 9 проєктів можуть виграти. Відповідно, 600 тисяч, от ми дивимося, там великі проєкти від 100 тисяч до 500. Угу. Це означає, що може бути один, або може бути два по 300, або 200 і 400. Тобто великих якби небагато, но ми залишаємо за собою надію на те, що якщо будуть проекти достойні і будуть переходити за суму 1,5 мільйона, звернемось до депутатів з проханням скоригувати буде суму предмет розговору. Виділення на цей бюджет участі. Справа в тому, що перший рік треба побачити, і якщо ж я вже говорила на початку, наприклад, ми побачимо, що воно працює, то можно на наступный рік закладывать. Я просто более чем уверен, что найдутся люди, которые первый раз не получилось, уже расстроятся и не будут этим заниматься, предположим. Будет всякого. Ну, те, що можуть бути складності, що незадоволені можуть бути, це завжди в любій справі. А якщо ти робиш перший раз, то ви к этому готові. А друга не залишається, тому що я дуже хочу, щоб такий механізм працював. Тому що я хочу, щоб люди не тільки приходили, як зазвичай, навіть до мене на прийом, а ви знаєте, ми хочемо, щоб там були лавочки, або ми хочемо, щоб там був сквер, або там посадили дерева. Будь ласка, тільки не просто попросіть, а включіться в цей механізм і доведіть в Полтаві всім, що це важливий проєкт, і це треба зробити, і на це є гарантовано виділені кошти. Это примерно как снежная эпопея этого года, когда все ждали, что город почистит, да, власти почистят, а в это время сами, помните на Юровке мы когда с вами встречались, а вдоль дворов тротуары никто не чистил, редко-редко кто где, то есть люди довольно умертно. Як добре, що ви приїхали, а то ми як на місяці живемо. Ну, я вам скажу честно, я на Юровке вырос, 70-е годы у нас не стоял такой вопрос, мы никогда не ждали. Мы никогда не ждали, что город будет чистить. Мы просто утро снег выпал, утром отец меня будет, лопаты и вперед. Це як я люблю цю фразу, треба починати себе, да? Включатися.
к сожалению, это не всегда получается. Но у вас, я вижу, надежды есть, но вы допускаете мысль о том, что люди инертно все-таки отреагируют на это. Дивіться, дуже часто я чую таку фразу. А чому ми повинні прибирати парк? А чому ми повинні це робити? Є комунальні служби. Так? Або я дуже часто чую, я вважаю, що тут повинно бути, зробіть. Будь ласка, можна зробити, є інший підхід, тільки покажіть, що є ще люди, які хочуть, щоб це тут було. Розумієте? І, звичайно, що влада вирішує там більш глобальні питання. Там басейн треба будувати, дороги. Зараз, наприклад, можу сказати про те, що виділені кошти і, можливо, навіть буде збільшення фінансування на ремонт дахів, підвалів. Тобто це теж так людей болить. Але якісь речі, про які я називала раніше, можуть мешканці самі включатися і довести, що все потрібно. І бульвар Богдана Хмельницького теж треба привести в такий стан, щоб там було людям приємно проводити час, не перебуваючи вдома. І якщо там буде красиво і комфортно, то вони не будуть сидіти в хаті, вони будуть туди виходити. Оксана Антоновна, ви прошлую каденцію теж були секретарем. Як ви от зараз бачите, як оцінюєте? Є змінення все-таки, якісь подвижки к лучшому, чи все-таки хуже стало? Іменно в управлінні городом? Мені як секретарю міської ради зараз і важче, і легше. А легше тому, що багато активних депутатів, що зайшли депутати від різних політичних сил. Може, це і складно, в той же час це певна конкуренція. Це один одного підганяє в тому, щоб показати, що він готовий до роботи. Тому я думаю, що це зараз ситуація краща, ніж була в минулій каденції. Тобто тяжелее роботи більше, все одно. Роботи більше, можливо, треба узгоджувати. Якось там, зараз я, наприклад, веду такі перемовини із кожним депутатом, хто ще не визначився по округу. І треба з кожним проговорити з врахуванням того, що, наприклад, законодавство так було. Законодавство привело до того, що, наприклад, у нас на одному окрузі представлені в міській раді 3 депутати, а є округа, де немає депутатів. І тепер виходить, що треба, щоб на кожному окрузі мешканці знали, що є депутат міської ради. І мені треба вести зараз перемовини і говорити, ви знаєте, ви теж на цьому окрузі перемогли, але, наприклад, цей депутат набрав більше, ви менше. Тобто вибудовуємо якісь внутрішні критерії і пропонуємо працювати на іншому окрузі для того, щоб цей графік оприлюднити і мешканці знали, що оце телефон депутата, оце його приймальня, і він може прийти туди з певною проблемою або проханням. Тому от цього не було можливо в минулій каденції, а тут зараз є. Ви якраз затронули тему, я хотів об этом з вами поговорити. В прошлом году я видел отлично планшет передо мною в горисполкомі був. Значить, номера телефонов тяжело було знайти там. Только Шайдур, по-моему, там телефон был. Не позвонить, я делал даже тогда, у меня был проект, то он и есть и сейчас, да, я працюю с депутатом. Я ходил по приемным в дни приема, и я практически никого не находил. Редко-редко кого це находил. Це ж ви ще не той час вибрали. Коли був початок каденції, і зараз теж, то завжди активніше працюють депутати, ніж в кінці каденції. Тобто є певна тенденція. Ви це робили вже в кінці каденції, коли всі чекали вже наступних виборів. Але однозначно це добре, тому що просто поймайте, я сейчас на сьогоднішній момент вижу, я не хочу обозначати фамілії, все сейчас пойму, о ком речь. Я йду на округ, да, я знаю, що чоловік оттуда вибран, все, люди там 300 скільки-то чоловік за нього проголосували, все. Буквально коли позавчора я пройшовся по його округу, это жуть. Это жуть. Что самое? Ну, видно, что депутата просто нету, понимаете? Он задается какими-то задачами, захожу в амбулаторный кабинет, разговариваю с медиками, он нужен людям, все, я что туда зашел, я не планировал даже заходить, смотрю, люди туда заходят, я знаю, что этот кабинет там есть, думаю, интересно, давай-ка я зайду. Я захожу туда, ну, там, больные, не больные, ну, люди по вопросам медицины туда заходят. Медсестру поймал же, с ней поговорил.
Она говорит, да, была попытка закрыть. Я говорю, правда, что тут офис собирался человек? Она говорит, да, мы слышали, по крайней мере, разговор был, понимаете? То есть есть люди, которые не занимаются какими-то глобальными общегородскими проблемами, надуманными, надутыми довольно часто, а ну, 360 человек тебя выбрали. Вот хотелось бы вот, действительно то, что, о чем вы говорите, чтобы депутаты до конца уже определились по округам, чтобы избиратель... Не всегда же надо идти к вам, к мэру, там, стучать кулаком по столу, а достаточно встретиться со своим депутатом, переговорить 5-10 минут, донести свою проблему, и пусть депутат уже дальше решает по наступающей вопросу. Вот буквально кілька днів ще треба. Тобто на регламентній комісії тільки голова комісії, йому пропозиції я готую, і листа з проханням розглянути закріплення депутатів за округами. І тільки приймається протокольне рішення комісії, значить ми зразу оприлюднюємо це засобом масової інформації. І, до речі, от з депутатами максимально спілкувалась. У Київському районі були дуже активні депутати, прийшли по бюджету участі на презентацію, в Ленському районі теж, от чомусь в Октябрському районі із всіх присутніх, хоча там було 200 осіб, які прийшли, і ми презентували цей проєкт, було тільки 5 депутатів. І також провели ми презентацію для громадських організацій, також презентацію для заступників міського голови і всіх структурних підрозділів. І якщо говорити про депутатів, то я їм кажу, шановні депутати, бюджет участі – це от той механізм спілкування із мешканцями. Підіть до них зараз, вивчіть територію, поспілкуйтесь і підкажіть їм, що вони можуть подати от по цьому проєкту свою пропозицію щодо тієї території, облаштування тієї території. Ну, це більше все стосується, я думаю, потреби в дитячих майданчиках. І дуже багато звернень було. І, наприклад, якщо там по програмі ЖКХ такі кошти не закладені, то тут це можна зробити. Тому депутати, в принципі, можуть використати якраз цю програму для активізації своєї діяльності, для налагодження контакту із мешканцями, для того, щоб обговорювати щось спільне. Подати їм ідею і навчити мешканців, як діяти. Ну що, в общих чертах я услышал то, что я ответы на вопросы, ну, которые я не все, не все такую еще детальную информацию персонально, как вы. Но дело в том, что эту информацию мы донесем людям. Ну, значит, мы сделаем так. Вы, мы все знаем, в основном вы наше интервью увидят в соцсетях. Вопросы, которые будут возникать, я думаю, либо через меня, либо вам напрямую в соцсетях зададут. Идея хорошая, мы надеемся, что эта идея будет жить. Я знаю, что мои некоторые друзья уже заинтересовались, уже спрашивают, что, к чему, как, куда обращаться. Спасибо, Оксана Антоновна. Спасибо, что вы за 2 года наконец согласились. Да, у меня есть встречное предложение. Да, слушаю. В связи с тем, что добра кава, в связи с тем, что если побачать в соцмережах и вам напишут какие-то запитания, можно зібрати ці запитання, ви мене запросите ще раз на каву. Договорились, я вас поймав на слові. І я відповім на ті питання, які, можливо, ми з вами опустили в розмові, а тих, хто побачить нас, якраз і зацікавить. Тому що по самому алгоритму, по реалізації, звичайно, я не все розповіла. А я думаю, ми питання не тільки по цьому, на цю тему будемо задавати, ми знайдемо ще другі питання. Тим більше, що з вами цікаво все одно спілкуватися. Ви... Очень интересный человек, и несмотря на свою публичность, все равно уходите в тень все время, почему-то. Вы стеснительный человек. А мы хотим видеть вас, мы хотим слышать вас. То вы так оцениваете меня, буду робити висновки. Да, вы знаете, последний раз я увидел и хорошие отзывы, и плохие отзывы. А это говорит лишь об одном, вас видят, вас мониторят. И у людей есть разные мнения о вас, а это очень хорошо. Мы все разные, мы все по-разному на каждое действие реагируем. Спасибо большое. Будьте наполегливыми. Мы будем. Все, спасибо. До побачення.